Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Тіло пенсіонера зі слідами насильницької смерті виявили після пожежі рятувальники. 1 грудня близько 23 години на лінію 102 надійшло повідомлення від диспетчера пожежно-рятувальної служби про те, що в Кременці горить житловий будинок. Після того, як вогонь погасили, в одній із кімнат рятувальники знайшли тіло чоловіка, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, на місці події зараз працюють слідчо-оперативна група, криміналісти, судово-медичні та пожежні експерти. При попередньому огляді тіла експерт виявив більше 80 ножових поранень. Ймовірна причина пожежі – підпал. Загиблому власнику будинку було 65 років. Він мешкав сам, розповів Сергій Крета. Даний факт внесений в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до статті 115 частини 1 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Ця стаття передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. На місці події була наша знімальна група. Більше про це дивіться о 17 годині. Тернополяни можуть дізнатися про свій ВІЛ-статус, пройшовши експрес-діагностику на ВІЛ-інфекцію. Це акція до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Вона стартувала о 12-й годині в Тернополі біля пам'ятника Івану Франку. Її проводять працівники Центру громадського здоров'я. Про це розповіла лікарка цього центру Галина Зот. За її словами, акція триватиме до 14-ї години. Ця акція відбувається для того, щоб люди знали про свій ВІЛ-статус. Якщо такий буде підтверджено діагностикою, обстежували ще раз і отримували лікування. Тому що людина, яка лікується, вона може вести здоровий спосіб життя, може абсолютно жити довго і щасливо, і народжувати здорових дітей. Це дуже важливо. З 1 грудня в нашій області 251 тисячі громадян перерахували пенсії у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму. Підвищення пенсійних виплат на 52% отримують понад 144 тисячі осіб, повідомив заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області Володимир Івахов. Розмір мінімальної пенсії для людей, які втратили працездатність, буде підвищено з 1564 гривень до 1638 гривень. Середній розмір підвищення становитиме для цих людей, які реально отримують збільшення своєї пенсійної виплати, трошки більше як 49 гривень в середньому. Тобто хтось отримує 74 гривні в зв'язку з тим, що в нього була мінімальна пенсія, хтось отримує 740 гривень, тому що він одержує пенсію в максимальному розмірі, хтось отримує декілька гривень всього-навсього підвищення доплати за понадгромовий стаж. От, хотів би звернути увагу на те, що фактично пенсії працюючим громадянам, от надбавки за понаднормовий стаж, працюючим громадянам перерахунок не проводиться. Тобто їхні пенсії будуть перераховані, саме надбавка за понаднормовий стаж їхній буде перерахована тоді, коли вони звільняться з роботи. Всі пенсії перераховані органами Пенсійного фонду без звернення осіб в автоматизованому режимі, і люди, починаючи з 4 грудня, зможуть отримати належні їм пенсійні виплати за місцем там, де вони її отримують. Хтось отримує через поштові відділення, хтось через установи банків. Усього в Тернопільській області понад 277 тисяч пенсіонерів. Під Міністерством культури у Києві в ці хвилини 10 акторів зі Львова вийшли на акцію підтримки головного режисера Львівського театру імені Марії Зінковецької Федора Стригуна та його дружини, акторки Таїсії Литвиненко, які отримали лист попередження про те, що їм не продовжать контракт. Подружжя називається помстою директора художнього керівника, повідомила актриса Львівського театру Анна Матійченко. Сам директор Андрій Мацяк каже, що це вимога часу. Тернопільські актори записали відеозвернення на підтримку львівського режисера, каже директор Тернопільського обласного драматичного театру Борис Репка. Детальніше в сюжеті Богдана Буденчука. Це відео на підтримку режисера Львівського театру імені Марії Заньковецької Федора Стригуна та його дружини акторки Таїсії Литвиненко записали першими в Україні актори Тернопільського академічного обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка. Справа ось в чому. Директор і художній керівник
Львівського театру імені Заньковецької надіслав листа головному режисеру, народному артисту України, лауреату національної премії імені Тараса Шевченка, академіку, голові Львівського відділення театрального спілки театральних діячів України повідомлення, лист про те, що з ним не буде продовжений контракт на наступні роки. Ця подія глибоко схвилювала колектив тернопільців і, сподіваюся, як я вже сказав, інших театрів України. Про режисера Львівського театру імені Марії Заньковецької Федора Стригуна розповів директор Тернопільського обласного драматичного театру Борис Репка. За його словами, у Тернопільському театрі поставлено 10 вистав Федора Стригуна. Зараз в репертуарі діє 5 його вистав. Федір Стригун у нашому театрі поставив біля 10 вистав. А переважна більшість репертуару Львівського театру – це все на Стригуну, це фундамент. І я розумію, що цей закон, в якійсь мірі потрібна була реформа театру, це в якійсь мірі. Але її не можна здирати цей закон здертий з поляків. Ми, граючи виставу, ми настільки перейнялись цим, що ми буквально саме перший театр в Україні. Ми встали і записали це відео. Тому що, я думаю, нам найбільше болить. Тому що Федір Миколаєвич у Львові, а в Тернополі він був найбільше. Про закон, за яким можуть звільнити львівського режисера, розповів Борис Репка. Ми знали, що цей закон ракова пухлина. Власне, через цей закон і директор Львівського театру пішов на цей крок, що на сьогоднішній день Стригуна, по суті, то не буде у театрі. Нема проблем, він буде у нас, він буде в нас ставити вистави, але це втрата є для не тільки для Львівського театру, а для всієї України. Найбільша суперечка в законі – це одноосібне керування. Я як керівник театру Тернопільського, я не згоден з цим законом, хоча він для мене мав би бути дуже добрим. Я що хочу, то роблю, але я так не хочу. Може цей закон стосуватися і Тернопільського театру, наприклад, тернопільських режисерів? Звісно, так. Тобто я, як керівник, сьогодні от собі задумав, придумав, от мені хтось невгодний. Я можу спокійно, без профкому, без колективу, без якогось колегіального органу робити, що хотіти. Це не може бути. Наприклад, коли я бачу, що актор може бути вже, скажімо, і пенсійного віку, і може мало зайнятий, я мав би порадитись. Я хочу радитись, я раджусь з режисерами, я раджусь з художньою радою, яка у мене є. І тому в нас цього не може бути. Федору Стригуну 80 років. З них 55 працює у театрі імені Марії Заньковецької. Спочатку актором, згодом художнім керівником, тепер головним режисером. 14 грудня у нього завершується контракт. 26 листопада він отримав лист від директора художнього керівника Андрія Мацяка про те, що з ним не продовжать контракт. Відверто говорячи, це помста. Ми незручні для нього і відмовляємося бути зручними, бо ми ніколи не були ручними. Це психологічне цькування нас і наших учнів триває вже давно, роками. Дружині Федора Стригуна, акторці Таїсії Литвиненко, також не продовжить контракт. Їй запропонували перейти працювати на півставки. Сказати, що я не у формі, сказати Нікончук, що вона не в формі, розумієте? Кого ж він хоче тоді? Серце плаче. Директор, художній керівник театру Андрій Мацяк непродовження контракту пояснює так. Працівники, які відповідають особливо за творчі, але й не тільки адміністративні, теж різні потреби, вони повинні бути надзвичайно мобільні. Вони мусять знати мови, вони мусять дуже добре володіти комп'ютером, вони повинні їздити не тільки по Україні, але й по різних країнах, шукати контакти, вміти писати гранти і так далі. Ми вимагаємо у Міністерства культури, молоді та спорту України в особі міністра Володимира Бородянського відсторонити Андрія Мацяка від обов'язків директора художнього керівника Національного театру імені Марії Заньковецької. Я не коментую дурниці. Це є дурниці абсолютні. В
У січні у театрі імені Марії Заньковецької мають оголосити конкурс на посаду головного режисера. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. До зустрічі!